Грубе поводження з пасажирами персоналу маршрутних таксі чи тролейбусів давно стало звичним явищем. Це підтверджує майже кожен, хто користувався громадським транспортом. Водії, особливо в маленьких маршрутках, ведуть себе часто по-хамськи, іноді палять в салоні. Водій в грубій формі відмовив, хоча маршрутне таксі має, якщо правилами не заборонено зупинятися, вони могли зупинитися там. Грубо відносяться. Проходи, чого стоїш там? Є водії, які, ну як вам сказати, своє обличчя дуже недобре показують. Хамство обопільне, небезпідставно завважує керівник управління транспорту Олександр Рижий. Адже агресія деяких пасажирів також явище не поодиноке. Стосовно ж поведінки підконтрольних маршруток, головний транспортник міста радить фіксувати інциденти і скаржитись. Якщо таке трапилось, то пасажир може звернутися до кол-центру Чернігівської міської ради. Є номер, і також може звернутися до управління транспорту. Бажано зафіксувати номер транспортного засобу, час, на якій зупинці він сідав, в якому напрямку планував рухатись. Справедливості за образи від водіїв чи кондукторів добити складно. Законом не передбачено виокремлення покарання саме для цієї трудової групи. Особливо гострі образи чи дії можна кваліфікувати як дрібне хуліганство. Водій, як і будь-яка інша особа, інший пасажир, наприклад, або просто якийсь перехожий, він, звичайно, буде нести адміністративну відповідальність, якщо ці образи мають ознаки там, дрібного хуліганства. Викликати поліцію, фіксувати цей факт, якщо є свідки, підтверджувати показаннями свідків. З-поміж іншого, можна звернутися зі скаргою на перевізник, адже саме він відповідає за власний персонал. Загалом на практиці випадків законного покарання за такі порушення надзвичайно мало.